10-річний Олександр Німенко навчається в 4 класі. Про захід дізнався від вчительки. Хлопець полюбляє гуморески. Сьогодні декламує Павла Глазового. Батько, син питає, що таке хамелеон? Відчепися, я не знаю, каже Филимон. Ми сьогодні прийшли у бібліотеку для того, щоб поділити своєю радістю те, що учора був день бібліотеки. Серед запрошених – миколаївська письменниця Людмила Чижова. Авторка закликала дітей не сидіти в інтернеті, а більше читати. Книга – це саме основне. Ніякий інтернет, ніякі другі форми не замінять вам книгу. Це той матеріал. Це ті знання, які йдуть з самого початку з школи, і скільки людина вивчилася все життя. Унікальність фестивалю в тому, що усіма можливими способами створюється мода на читання, особливо серед дітей. Актуальним є популяризація творів миколаївських письменників, що пишуть для дітей, говорить директорка бібліотеки Тетяна Жайворонок. Це дуже важлива тема. Нам хотілося, щоб в Миколаївці все більше і більше видавалися книги саме для дітей, підлітків, ну, можливо, більш старших дітей. На проведенні цього фестивалю ми виграли грант в Українському культурному фонді, який нас підтримував фінансово. 2 та 3 жовтня на базі 5 районів – Новоодеського, Вознесенського, Вітовського, Березанського та Веселинівського – відбудуться виїзні зустрічі з миколаївськими письменниками. А сам фестиваль триватиме 6 днів. Ніна Булах, Сергій Коропятнік. Новини на Суспільному. Миколаїв.